Весело та активно стартував перший день зелених канікул – пізнавального проєкту для дітей-переселенців. В обласній бібліотеці зібралось близько 20 дітлахів. Малечу ознайомили із шкодою пластикових відходів і провели майстер-клас з виготовлення паперових скриньок. А як його складати? Ось так, цей проріз. І складаємо в таку коробочку. Вікторія з Білої Церкви дуже охоче зробить матусі приємний сюрприз. Розмальовує скриньку і кладе туди цукерки. Мені подобається робити, тому що це не з пластмаси, а з паперу, і вона не дуже шкодить природі. Дітлахи з різних куточків України вже перезнайомились і встигли подружитись. Саша з Києва та Маша з Харкова сидять поруч і весело спілкуються. Дівчатка діляться між собою результатом творчої роботи. Я намалювала тут куча сердечків. Дуже красиво. А ти що тут намалювала? Я намалювала квіточки та надпись мамі. Еколого-пізнавальний проєкт спрямований на адаптацію діток, що були змушені покинути рідну домівку в новому середовищі. Проте зелені канікули раді і місцеві малечі. Марко з Ужгорода задоволений, подружився з іншими дітьми, а головне – дізнався багато цікавої інформації про захист довкілля. Зараз хлопчик виготовляє подарунок для матусі. Хочу приємно зробити, і ще це подобається робити, і воно не з пластику робиться. Тому це краще для екології. Семирічну Мирославу на заняття привела мама. Сім'я приїхала з Краматорську Донецької області в березні. Мама з донькою якраз виготовляють коробочку. Скринька буде з чим? Що ти покладеш? Це буде сюрприз великий, да? З друзями з Краматорська Мирослава продовжує спілкуватись онлайн. Комунікація з однолітками дуже важлива для того, щоб скоріше адаптуватися в новому середовищі, вважає мама Мирослави. Спілкування, що я казала, дуже важливе, да, то вона щось для себе візьме нове, нові друзі, це теж дуже гарно. Ну і тим паче вже ми тільки перший день, тому подивимось, якби вона дуже така сором'язлива, але я думаю, вона знайде собі друзів нових і все буде гарно. Проєкт створили допомогти дітям-переселенцям, які знайшли прихисток на Закарпатті. Вони приїхали з різних міст, з різних регіонів, і в кожного своя історія. Деякі діти швидко адаптовуються до нового середовища, інші діти не дуже так швидко. І це взагалі може потім призвести до певної закритості дитини і до різних потім проблем. Для дітей запланували пізнавальні та творчі заняття, екскурсії та майстер-класи. Також діток будуть вчити дбати про навколишнє середовище. То ми ще даємо занять таких, які би мали на меті змінювати свідомість більш на зелену. Тобто ми будемо їх вчити і сортуванню, і зменшенню кількості відходів. Ми будемо говорити і про зміни клімату, ми будемо говорити з ними і про лісові екосистеми. Це буде багато на природі, те, що буде робитися на природі, це будуть екоігри. Екотабір працює щоп'ятниці з 10 до 16. Пізнавальний проєкт триватиме до середини вересня. Діток забезпечили обідом та перекусами. Цікаві активності проводять в обласній бібліотеці Потушняка і в Ужгородській бібліотеці Казка. Також заплановано ряд екскурсій, зокрема і в Мукачівський замок. Участь для малечі безкоштовна.